Дощ прийшов. Ми помітили, що в нас щось є. Такі колобочечки. Бочечки, колобочечки. Такий красавчик. Перчинки такі гарні, гарні, гарні. Піврядочка є. Піврядочка є. Ну, пів, а десяток ніфіга нема. Вон тільки там маленький, а тут взагалі щось цвіте, цвіте, нічого нема. Ну, нічого, все буде до осені. Все, що є, все наше. Така краса. І поміндори, поміндори. Ой, вже починають стигнути. Це ківі. Ківі, ківі, ківі. Якщо ж такий він буде зелененький, але ще тверденький, ще рано. Такі є, позав'язувалися там. Там є. Все, бігом, бігом, бігом. Там є. Помідорки. А ще є отакі. Цікавенькі. Не знаю, сливка якась. Вже огірок. Хрумкаю. Тут такі. Ну, що будемо з помідорчиками? Там волове серце. Все. Ківі, волове серце і якісь такі штучки. Не знаю. Сливки.